виконуємо всі приписи, ті, які були під час карантину. Рахуєте, що ми вже посвячуємо? Вам треба? Ні. Нема в держави наразі жодних планів, як церкви виводити з карантину. Онлайн-трансляцію літургії. Щоб цей вірус далі не ширився, прийшли ми нечисельно. Казала мама, йди вчися в політех. Всі ми є присутні в захисних масках. Хтось має рукавиці, хтось дійсно не прийшов до храму. Тільки заради того, щоб цей вірус, який зараз, він не подолав нас. Щоб цей вірус далі не ширився. Прийшли ми нечисельно, слава Богу, дотримуємося всіх приписів, які нам дають зверху і Міністерство охорони здоров'я, і держава не більше 10 людей на певній відстані. За це щиро уклінна всім подяка. Я є родом зі Львова, я закінчував Львівську семінарію Української греко-католицької церкви. Отець Мирослав є родом з Сокаля, також закінчував Львівську семінарію. В нашій парафії отець Мирослав є настоятелем, він головний. В сфері моєї відповідальності, крім допомоги цим Мирославу в питаннях парафіяльних, їх є дуже багато. Так? Це банально нарубати дрова, затопити котел, облагородження території, обслуговування храму. Карантин, так, він є негативне явище взагалі для бізнесу, для людей, і для сімей, для багатьох. Люди зараз є інші. Вони змінилися. Я зараз говорю за наших парафіян. Але люди, які не розуміли, яку цінність в їхньому житті має молитва в храмі. Помолитися і відчути плече свого друга, знайомого, парафіянина. Це дуже важливо, вони зараз по-іншому починають це цінувати. Тесь, ні, ти сам того боку сюди ставився в залі. Я поставлю. А, добре. Вже багато років, отець, з 15-го, так? З 15-го року. 14-15 рік ми опікуємося родинами загиблих наших воїнів. Оскільки вони не можуть особисто прийти на Пасху, значить, до храму кожного року ми збираємо пасхальний кошик, так званий. Ну, це не буде кошик, то буде пасхальний набір. Наталія Іванівна, перепрошую, вже доїжджаємо. 2 хвилинки, ми біля вас. Я просто об'їздив. Все, дякую. Не переживайте, ми вже рахуєте, що ми вже посвячуємо. Дякую. Треба? Нормально? Антисептичні такі. Вам треба? Ні? Це зараз обов'язковий елемент любого свята. Давай, я не знаю, де ти вже клав. Я сам. Ні, я просто тобі буду зараз подавати. Слава святій одної істотній, животворній, народній Троїці. Завжди нині, по все час і на віки вічні. Амінь. Господи. І Святого Духа. Амінь. Де та ваша пасочка? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це така Пасха в умовах карантину. А, тоді все. Тоді ми беремо 4 пакети. Багірова. Ринкун. Валентина Іванівна, Ринкун. І Олена. А, Олена, все, добре. Тоді, от отець, я вже 2 і 2. Добре. Все, дякую, Наталія Іванівна. Тоді. Я дякую. Дуже рада вас дуже була всіх бачити. Навзаєм. Дякуємо. Ольга Олександрівна. Доброго дня, за вас турбуєте з Віталії з церкви з Ірпіня. А ви зараз вдома? Вони всі однакові. Все свіженьке, пакували в рукавицях, не переживайте в масках. Так що... Я не щось мало пересувати. Ні, ми тримаємося всі правила. Так що дякуємо. Бо ми ще до неї дзвонили, так що все, від щирого серця, вам здоров'я. Кажуть, там дуже смачне. Це від щирого серця, смачного і вам гарних свят. Ми в молитві. Ми в молитві. Ми молимося, а ви будьте вдома. Дякую. Кожен священник, крім того, що він молиться в храмі, він має обов'язок
займатися соціальною роботою. Допустимо, ми говоримо про медичне капеланство. Я є також медичний капелан, тому що працюю, служу для хворих, для їхніх родин, для лікарів в певних лікарнях. Також можна говорити про військово-медичне капеланство. Так, тобто, знову ж таки, є військово-медичний капелан, тому що служимо в госпіталях для хворих, їхніх родин, наших воінів, відтак для лікарів. Все, дякую вам. Дякую. Все, воно їде на госпіталі, на лікарні. Дякую вам. Мене не просили, так мовити, вести такі антисептики, але я як громадянин України, я також дивлюся новини і спілкуюся з багатьма людьми, лікарями. Бачу, що деякі лікарні мають, деякі мають вопль, але це є такі речі, які постійно ми використовуємо, щоб дотримуватися тих карантинних так званих норм. Куди вам це занести? Давайте в кабінет до нас. Все, чим можемо? Дякуємо. Сипайте, щоб воно не випало. О. Багато хто дійсно втратили роботу. Під час карантину з певних причин, з різних обставин, залежно від людини працювало. Багато хто стикнувся з проблемою, що вже немає тих заощаджень, які були, тому що, наприклад, багато людей вони працювали з людьми в різних середовищах, так, і якщо немає людей, немає роботи. Створюємо трансляцію. Зараз YouTube отримає потік комп'ютера, можна скопіювати і розмістити на парафіальних медіа, щоб люди вже могли почати збиратися. Це є невеличка студія, скажімо так, імпровізована, яка дозволяє транслювати звук, транслювати в інтернет відео через камеру, тобто повністю трансляція богослуження, аудіо, відео, звукова. Сучасні виклики диктує церкві те, що треба використовувати те, що можна, для своєї ж підтримки. Для нас це не є цілком щось нове, тому що ми маємо це слово Євангелія нести через різні мережі, в різний спосіб, навіть здебільшого сучасний. Він в жодному випадку не суперечить підходу церковного. Єдине, що ми не можемо причащати через онлайн-режим, так, не рекомендую, нема такого поняття, як сповідь онлайн, тому що нас можуть послуховувати, нас можуть дивитися. На даний момент, коли записується це відео, нема в держави наразі жодних планів, як церкви виводити з карантину. Виконуємо всі приписи, ті, які були під час карантину. І сьогодні нашого звукорежисера, оператора, його не було з нами. Нове слово, нове навчання під час пандемії, також опанувати якусь маленьку нову професію, мені подобається. Знаєте, зараз треба ще дотриматися до кінця, бо буде дуже прикро, коли Україна вже майже вийшла з карантину, і тут раз, і ти захворів. Тому я би казав, цей рік такий буде, скажімо, більш пробний, бо Україна такого ще не мала. Так. А яка емоція буде, коли там вийде
міністр охорони здоров'я чи президент і скаже, все, від мені карантин закінчується. Мені здається, буде глибоко наберу повітря, видихну і скажу, слава Богу.